Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Дорожні проблеми. Ямкові ремонти почали по всій республіці. Проблеми з водою на ближньому хуторі. Вирішення є. Поворот дозволено. Нова схема руху біля дендропарку в столиці. Антивандальні та інформаційні. Нові зупинки в Бендерах. По всій республіці розпочали ямкові ремонти. Дороги латають раніше, ніж зазвичай. Після великих перепадів температур проблеми повилазили на всіх шляхах міст і районів. Це тимчасовий захід, кажуть фахівці. Потрібне капітальне відновлення. До нього приступлять весною. Гірше, ніж там, доріг немає. Це про Бендери. Так про стан вулиць сказав президент Красносельський. Такі висновки з доповіді глави міста Романа Іванченкова. Напередодні він звітував про стан справ у місті. Проблема дорог, она тоже касается всех. Но я объективно скажу, хуже, чем в Бендерах, дорог нет, уважаемые господа, нет. Проблема доріг, вона теж стосується всіх. Але я об'єктивно скажу, гірше, ніж у Бендерах, доріг немає. Це факт. І не вина глави міської адміністрації чи місцевих рад. Їм скільки не дай, вони все освоять і зроблять у найкоротші терміни і якісно. Тому я прихильник справедливого підходу до цієї проблеми. Є поняття протяжності і коефіцієнта навантаження. Тому хтось отримає менше. А як по-іншому? У зв'язку з пандемією, а далі бойові дії, і повністю все навантаження перейшло на місто Бендери на три напрями – Каушанський, Кишинівський та Варницький. Торік ремонтували на Паніна. Але цього недостатньо, і навантаження реально високе. І треба робити просто за здоровим глуздом і по-чесному. У Бендерах дороги роблять, але поки цього недостатньо. У 23-му, наприклад, відремонтували частину вулиці біля фортеці. Там завжди багато транспорту, велике навантаження. Оновлювали і тротуари. На цей рік також заплановані роботи. А це Рибниця, вулиця Вальченка. Дорожники розпочали сезон. Тут теж латають ями. Цьогоріч раніше, ніж зазвичай. Вся справа у теплій погоді. Насамперед ремонтують дороги з великим навантаженням. Потім залатають там, де потік транспорту менший. Весь квадратів 80 ям, тільки на кругу. Тут тільки квадратів 80 ям. Напередодні на Кірова та Мічуріна зробили 100 квадратів і розпочали шляхопровід. Зима показала себе, з'явилося більше ям, ніж у попередні два роки. Навесні будуть капітальні ремонти. Нині затверджують програму. Паралельно із асфальтом планують робити бетонні дороги. У столиці змінили схему руху автомобілів на перехресті Одеська-Миру. Відсьогодні поворот з вулиці Одеської вліво в бік парку «Перемога» дозволений. Раніше повертати ліворуч з боку дендропарку могли лише тролейбуси. Відтепер все це можливо, оскільки дорогу вулицею Миру розширили. Додали ще одну смугу. Тепер водіям не потрібно буде об'їжджати квартал, аби повернутися до центру. У нас буде тепер рух вулицею Одеської до перехрестя з Миру, ліва, смуга ліворуч, прямо середня і права лише праворуч. Все буде забезпечено знаками та схематичною розміткою. На вулицях столиці спецтехніка роблять ямковий ремонт доріг. Вже працювали на Балці та Кіровському напередодні на Покровській 25 жовтня. Зима в цьому році для дорог. Зима цього року для доріг найжахливіша. Вночі мінус, у день плюс. Усі тріщини рве. Зрозуміло, що це виходить назовні. Якщо минулого року транспортні сполучення не вимагали ямкового ремонту, то цьогоріч потрібен практично на кожній вулиці, де давно не було середнього ремонту. Дороги перевірили, з'ясували. Там, де був середній ремонт, тріщин немає. Там, де раніше латали, ситуація гірша. В держадміністрації обіцяли відремонтувати дороги якнайшвидше. Я думаю, день-два у нас основні артерії будуть зроблені. Графік майже на півтора місяці. Тому від погодних умов він коригуватиметься. Але поки в найближчі два тижні прогноз для нас приятливий, то ми будемо продовжувати роботи. Після ремонту основних доріг фахівці перейдуть у мікрорайони. До квітня ям не буде, обіцяють у столичній держадміністрації. –
2023-го розслідували майже 4 тисячі злочинів. Цифри з колегії слідчого комітету. Був присутній президент Красносельський. Порівняно з попереднім роком. Більше випадків шахрайства, податкових злочинів та контрабанди наркотиків. Корупції навпаки поменшало, як і вбивств. Далі кадрове питання. Майже половина працівників слідчого комітету – молоді фахівці. До 30 років. Людей не вистачає. Навантаження на одного слідчого – в середньому 52 кримінальні справи. Багато років слідчі підрозділи республіки відчувають дефіцит, і цього року це теж не було винятком. Незважаючи на регулярно проведену роботу, неукомплектованість слідчого підрозділу склала 26%. Зараз нам не вистачає 32 слідчих. Як ви знаєте, не всякий юрист може стати слідчим. Підготовкою кадрів треба займатися. І завжди в Тираспільському юридичному інституті готували групи для слідства. Підготовкою кадрів треба займатися і завжди у ТЮІ готували групи для слідства. Потрібно зробити зусилля для того, щоб не щороку, через рік, але групи з'являлися в ТЮІ саме за профілем. Інакше ви втрачатимете щороку людей, щороку. Потихеньку кадри будуть йти, і поповнення не буде. Тому групи треба відновлювати 100%. Ще одна проблема – термін слідства. Більшість справ розглядали понад 2 місяці. Президент дав рекомендації, як покращити роботу слідчого комітету. У Тирасполі відкриють центр денного перебування. Там будуть інваліди дитинства, яким виповнилося 18 років. Центр на базі психоневрологічного будинку-інтернату. Його відвідав голова уряду Розенберг. Оглянули будівлю. Її ремонтуватимуть. Подробиці – далі. Тирасполь – психоневрологічний будинок-інтернат, адмінкорпус. Тут буде центр денного перебування для людей із особливостями, яким виповнилося 18 років. Перший – у Придністров'ї. Наразі інваліди дитинства перебувають у спеціальному будинку дитини. Дітки нуждаються все одно в уході, все одно вони нуждаються в соціалізації. Ці діти також потребують догляду, соціалізації. Причому такі умови ми повинні надати як для денного перебування, так і цілодобового. З деякими елементами зайнятості та реабілітації. Можливо, таких комплексів нам знадобиться не один. Ця проблема існує у кожному районі, зважаючи на те, що у нас для діток до 18 років є центри для дітей з обмеженими можливостями. В усіх районах ми розуміємо, що після досягнення повноліття діти залишаються в сім'ї. Їм важко соціалізуватися. Звичайно, вони потребують зайнятості та спілкування. Це майбутня спальня. Тут поставлять ліжка, встановлять більше батарей, щоб у кімнаті було тепліше. Приберуть розетки для безпеки. А це спільна кімната. Тут пацієнти проводитимуть більшу частину часу. Ліпитимуть, малюватимуть, відпочиватимуть. До кожного індивідуальний підхід, залежно від діагнозу. Ми повністю організуємо денне перебування для громадян з урахуванням їхнього клінічного стану. Тобто медики складатимуть психореабілітаційну карту, вивчатимуть документацію і підбиратимуть для них максимально оптимальне дозвілля. Отримувати підтримуючу терапію, динамічно спостерігатися профільними фахівцями, що необхідно для їхньої повноцінної комплексної підтримки рівня життя. Далі до харчування. У будинку-інтернаті є харчоблок. Кілька років тому замінили плити, печі, встановили посудомийну машину. Нині у просторі їдальні харчуються майже 300 осіб. Хто не може пересуватися – доставка до палати. Наразі ми плануємо розміщення до 10 осіб на базі закладу, підібрали низку площ, які підлягають реконструкції. Після проведення необхідних робіт установа буде готова прийняти тих осіб, які зараз очікують на надходження до нас. Ще в інтернаті є велика територія для прогулянок, місце для відпочинку, в саду, лавки, спортивний майданчик, поле для баскетболу та футболу, бруси, турніки. Лише замість сучасного покриття пісок прем'єр доручив його замінити. Центр денного перебування працюватиме з 8 ранку до вечора. Зараз складають проєкт та кошторис, добирають персонал, шукають підрядника. Підтримка людей з інвалідністю – один із пріоритетів. Для них більше центрів. Створюватимуть комфорт і затишок. Це доручення президента Красносельського. Давня проблема на ближньому хуторі. Жителі кількох багатоповерхівок скаржилися. У кранах слабкий тиск, погана вода. На місце виїхав водоканал, змінили насос та труби.
Ближній хутір – вулиця Нафтовиків. Декілька багатоповерхівок. Скрізь проблема з водою. Євгенія Уранчук живе тут 40 років. Її квартира на 5-му поверсі. Каже, із крана ледь тече. А влітку, коли у сусідніх городах усі поливають, води взагалі немає. Далі напор чуть більше. Дали тиск трохи більше, що піднялося до 5-го поверху. І все, труби прорвало. Ми знову сидимо без води. До 3-го поверху дійшла, нам не дають, напору не дають, бо через гнилі труби тиск дати не можуть. І ми без води. І машинка-автомат, і бойлер. Якщо слабкий тиск, вони практично не включаються. Коли пре, то вона крутить, потім вимикається знову. Воду беруть із цієї свердловини. Вона живить 6 сільських вулиць, у тому числі проблемні багатоповерхівки. Це більше 1000 людей. Старий насос часто ламався. Труби, їм більше півстоліття, прогнили. Напередодні тут працював водоканал. Усе поміняли. Ми в даний момент заміняємо насоси, труби. Ми на даний момент змінюємо насос, і має бути вода нормальна. Ось кран підйомний, чіпляємо насос. До насоса ще 8 труб. І все це йде на глибину 80 метрів. Ось труби привезли нові. Зараз хлопці їх закінчують обварювати і будемо замінювати. Проблемою з водою на ближньому хуторі займався депутат Верховної Ради Іван Неділков. Нещодавно його не стало. Працювали у зв'язці із Слободзейською міськрайрадою та депутатом по округу Володимиром Тимофєєвим. Він сам приїхав, перевірив, як ідуть роботи. Це питання порушувалося жителями ближнього хутора. Зі слів Івана Васильовича, я знав цю проблему. І оскільки ми щільно працювали і по парканах, і по ближньому хутору, люди звернулися, що слабкий тиск, не вистачає води. Ми звернулися до директора водоканалу Тираспольського, питання вирішуємо. І у людей з'явиться вода. Принаймні, хоч одну проблему знімемо. Майже всі будинки на ближньому хуторі беруть воду із свердловин. Труби скрізь старі. У планах все село підключити до столичних мереж. Фахівці кажуть, і вода буде чистішою, і тиск кращий. Коли йде піковий розбір у літній період часу, тоді автоматика починає не справлятися, обсяги великі. З цієї причини ми хочемо піти від свердловинного водопостачання до міського. Ну а на вулиці Нафтовиків надвечір вода пішла. У Євгенії Уранчук на 5-му поверсі тепер із напором усе гаразд. Слободзея поліклініка, кабінет лікаря-інфекціоніста. Марія Лисенко проводить плановий огляд хворих. Працює зараз у поліклініці, а раніше завідувала інфекційним відділенням Слободзейської районної лікарні. 50 років тому її та чоловіка, теж молодого лікаря, розподілили туди після університету. Ми в місті вчились, в інституті ми поженілись. І фактично ми сюди приїхали. Ми разом навчалися в інституті, ми одружилися, фактично приїхали сюди на роботу. Він лікарем-травматологом, я інфекціоністом. Допомагали, підтримували одне одного. Коли я з другою дитиною в декреті була, треба було на категорію здавати. Він сидів з дитиною, я готувалася до заліку. Зараз вища категорія у мене, у нього і вже у сина. Усе життя сімейна пара присвятила медицині. Навіть удома усі розмови лише про роботу. Раніше й бачилися рідко, тільки коли не збігалися чергування. Зараз, коли Марія Лисенко перейшла до поліклініки, графік кращий. Приходиш додому, а думки у відділенні залишаються. Тяжкі хворі, ти за них відповідаєш. Ми весь час радилися одне з одним та обговорювали, так що не забували про свою професію вдома. У Марії та Романа Лисенків двоє синів. Один із них, Андрій, теж став лікарем. Сьогодні очолює відділення травматології у Слободзейській лікарні. Старший син не захотів стати врачом. Бачив, як нас ночами викликали на роботу. Але молодший син пішов нашими стопами. Зараз працюємо разом і знаємо, що ми обидва відповідальні і маємо виконувати ту роботу, заради якої ми прийшли в цю спеціальність. Загальний трудовий стаж сім'ї – 100 років. І Роман, і Марія – заслужені лікарі Придністров'я. Продовжити династію медиків мріють онуки. Їх у родини Лисенків четверо.
таємниці, міфи та загадки. Знову в ефірі першого Придністровського. Країна легенд вже цієї суботи. Стартує другий тур вікторини. Молодіжний парламент та велика перерва. Боротимуться за кожен бал. Показати все, на що здатні, та отримати інтелектуальне задоволення – ціль зрозуміла. Дуже цікаві питання були. Цього разу вони набагато цікавіші, ніж у першій грі. Нам більше сподобалося, принаймні. Звичайно, нервував трохи. Так, трохи мандраж був. Кайфуємо, отримуємо задоволення. Кайфуємо, отримуємо задоволення. Нам подобається те, що ми робимо. Командам подобається грати. Багато інтриг, протистоянь, постійна боротьба. Схоже на спорт та інтелектуальну битву. Така гарна, класна тут виходить тусовка. Для нас важливо, що перше Придністровське показує своє обличчя. Ми робимо дуже якісні речі, які є унікальними для Придністров'я. Як називали калюжі у давній Русі і що російські імператори забороняли обговорювати за обіднім столом? У новому турі питання складали не лише автори програми, а й історики. Тепер ще цікавіше. Отже, країна легенд вже цієї суботи, відразу після спеціальної розмови. Бандери, вулиця Паніна. Тут, біля фортеці, громадський транспорт зупиняється давно. Тролейбуси та маршрутки їдуть на Борисівку, Сонячне, Ліпкане та Північний. Але облаштованої зупинки ніколи не було. Тепер буде. Вже закріпили металевий каркас. Остановка тут, безумовно, потрібна, і тепер буде де посидіти. Зупинка тут, безумовно, потрібна. Тепер буде де посидіти, особливо в період фестивалів. Або якщо погода псується, тут ніде було сховатися від дощу або від сонця влітку. Таких нових зупинок у місті буде 10 – у центрі та у мікрорайонах. Одразу підготували два проєкти. Отак виглядатимуть павільйони на центральних вулицях – Суворова, Комуністичній, Тираспольській, Котовського та Паніна. Зроблять їх із перфарованого металу, дерева та оргскла. Тут же встановлять інформаційні банери для туристів з визначними пам'ятками міста. У той час в мікрорайонах буде запропоновано інший варіант, більш антивандального характеру. Зупинка буде із металевих листів, але теж естетично гарно виглядатиме. Антивандальні зупинки на Ліпканах та Борисівці теж вже будують. А ось так вони виглядатимуть готовими. Розпочали в Бендерах і ремонт старих радянських зупинок. Там, де вони зовсім занепали, їх просто знесуть і замінять на нові. Ремонт та будівництво зупинок закінчать навесні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.